Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Борода Гейм, Реінкарнація, і сьогодні я запускаю серію відео про ігри в плеймаркеті на тематику сурвайвала. Саме той сурвайвал, який в свій час далеких 7 років тому запустила гра «Останній день на землі». Поїхали! Борода, Дора, Борода! Так, ну що ж, перш за все создаємо нашого персонажа. Нікнейм у нас буде скрізь однаковий, звісно ж таки. Кожна гра буде розпочинатись однаково, ми будемо робити одні і ті ж самі дії, і будемо дізнаватися, чи є в них якась різниця, чи це той самий клон, який продовжують робити вже більше 7 років. Так, тут у нас базова заставочка, нас навчають грати. Я граю на емуляторі BlueStacks. Посилання можна знайти в описі для того, щоб його скачати. Ну і звісно ж, потрібно його налаштувати. Все класично, все базово, все стандартно. В нас є лут. Як і в будь-якому сервайвелі, нам потрібно щось їсти і просуватися по карті. Так, повертаємось додому. Найбільший мінус і те, що я вже бачу різницю, тут 150 енергії, і найбільший мінус таких сурвайвелів на телефон, це те, що у вас є ліміт на енергію. Тобто ти не зможеш втикати цілий день в одну гру, щоб насолодитися нею і прозадротнічити там 20 годин підряд. Просто фізично неможливо. Так, ну що ж, я провів основні налаштування, і тепер можна приступити. Так. Перше, що нам потрібно зробити, це зібрати ресурсів для того, щоб створити сокиру, створити кірку і цим всім почати видобувати ресурси. Адже якщо ви граєте в survival, знайте, вам реально потрібно буде фармити оці всі ресурси годинами. Це дуже важливий аспект, і ті, хто грали в Rust, т.д. і т.п., ті чудово розуміють, про що я говорю. Так, а навіщо ми це зробили? It's okay? Okay. Так, давайте одразу ж пробіжимо, глянемо, що в нас тут є. Ми бачимо, що в нас є дуже прикольний кар, який, скоріш за все, ми зможемо відремонтувати, якщо закинемось, будь ласка, ці деталі, то у нас буде автівка, яка дозволятиме швидше пересуватися, власне, по карті і, зазвичай, економити нашу енергію, що, знову ж таки, дуже і дуже важливо. А якщо брати останній день на землі, то в той час, коли ця гра була популярна і я її знімав, то там за транспорт основну роль відігравав саме байк. Потім з'явилася ще одна гра, де був кінь, і так щось хтось своє привносив нове. Я буду знімати різного жанру ігри. Але саме зараз я пропоную вам все ж таки ознайомитися з серією сурвайвелів, які є на даний час доступними. Так, тут у нас потрібні теж певні інструменти, і ми зможемо видобути якісь кістки скелета, динозавра чи щось такого. Або, можливо, якогось дуже-дуже великого зомбі. Це ми дізнаємось пізніше. Так, що у нас тут ще є? Радіовишка є, де також потрібно до біса різних матеріалів. Їх то по факту не так багато, але на даному етапі в нас їх немає. Тому для нас це все ж таки багатенько. Так, я думаю, ми щось з вами вже зібрали, тому можна в цілому подивитися, що ми можемо собі зробити. Так, зачищаємо ще територію. Окей. Ну, у нас уже майже є другий рівень, що доволі непогано. Так, тут у нас, власне, наш будинок. Оце ось цікаво, тому що в останньому дню на землі, таких розкішних будинків ми не мали, коли починали. Там все було значно хардкорніше. І значно чаще вас вбивали, і т.д. і т.п.
Так, давайте зайдемо, подивимось. Тут у нас також зомбі є. Так, що в мене по ХП? Ну, з ХП все окей. Так, ми підняли рівень. Так, тут у нас є наш перший ящик, який потрібно буде зламати, що я не зрозумів. Зараз перегляну ще раз. А, ні, все окей. Так, дивіться, у нас навіть є ган, одразу ж нам дають декілька набоїв, але правило виживальщика таке. Якщо ти хочеш реально вижити, ти не маєш це все витрачати з самого початку, інакше ти далеко на цьому не поїдеш. Так, ну шмотки оці, вони галімі, тому я їх одразу надіваю, там щось вони трошки мене посейвлять, а все інше неважливо. Так, тут у нас є обідній стіл, на якому фактично нічого не можна зробити. Є качалочка, це прикольно. Таких елементів декору не було. І, знаєте, це трішки фанить тебе. Коли ти бачиш такі моменти, це прикольно, реально. Так, що у нас? Десь тут я чую ще когось, але я не бачу. Але чую реально, десь зомбі-броди. Ну то нехай. Так, що в нас є? Так, у нас є квести, яких ми вже трошки навиконували, де ми можемо це все виконати, забрати собі трішки луту. Так, що в нас тут? Діаманти, понятно, валюта. Якщо дають халявну валюту, це завжди добре, цьому ми раді. Так, що в нас тут? Тут у нас також місії, якісь прям супер унікальні, за які дають ще додатково всякі ніщаки. Окей, як її, що її взяти? Її взяти не можна, це просто типу ти маєш бачити по списку і робити. Окей, була б тут ще українська, було б краще, але маємо те, що маємо. Так, деліки також нам дають винагороду. І, власне, наші квестики як досягнення, типу, за які також накидають ось добути дерево, т.д. і т.п. Так, це зрозуміло. Мене ще цікавить будівництво. Так, це скіп і крафтинг, власне. Кірку. Кірку, топор. Це ми можемо зробити. Давайте зробимо одразу. Є. Так, погнали. Нам потрібно дерево. Давайте спочатку з дерева. Трішки такі квести заодно проб'ємо. Так, є два. Ну, достатньо швидко, до речі, щось все це збивається, і лише дві одиниці дерева з цілого дерева якось замало. Так, а ці сосни не можна розбити, наприклад. Окей. Так, і це ми забираємо. Квест ми виконуємо. Далі те ж саме робимо з кіркою. Забираємо каміння. Так, тут одразу ж все забрали. Крафтон кнайф, ми тільки що це робили, але ми крафтили кірку і топор, тепер треба ножа зробити кам'яного. Це таке саме примітивне. Kill deer, окей. З кірки буде, ну не з кірки, а навіть збити це буде складно зробити. Вони достатньо швидкі, прийдеться трішки побігати за ними. Якщо я їх тут знайду, звісно ж таки. Десь був один олень. Так, ага. А, прям з одного удара. Боже, ну це не дуже правильно, чесно, зроблено, я вам скажу. Тому що дуже швидко вони вбиваються, це не прикольно. Давайте це ми з'їмо. Трішки собі місце вивільнимо. Так, і якщо я не помиляюся, я тут можу собі щось в другу руку поставити. Ну, наприклад, ось це. Окей. З одного удара вбити оленя з самої примітивної такої дубинки, ну це прям не дуже, як на мене. Я, може, не правий, можливо, зараз гравцям потрібно облегчення гри, але раніше це б явно не було плюсом. Як я його маю вбити? Ну те, що я вам казав, це просто гоночки. О, отак от. Отак і вбивається. Це все, коли хтось завтикав. Так, це ми виконали. Пік Беріас. Беріас, ягода. Так, недаремно я вчив англійську. Давайте підемо зберемо ягоду. Хтось може подумати, що якось, ну, типу, примітивний геймплей. Але ви маєте розуміти, знову ж таки, що ми граємо в survival. І примітивний геймплей розпочинається однаково в кожній survival грі, будь-то гра на ПК, чи будь-то гра на телефон, у вас завжди все розпочинається
буквально однаково. З того, що вам потрібно зробити перші якісь елементи для того, щоб вижити, і вплоть до того, що вам потрібно двигатись далі по територіях і потроху розвиватися. Так, я повернувся. Хто ж знав, що якщо памати escape, то вилітаєш прямо аж сюди. Так, що в нас тут? Я скинув, власне, практично все. Можна доскидувати. Якщо влазить, так, я хочу взяти з собою ось це, і ми одразу ж сходимо з вами на перший рейд, щоб до базового відео додати хоч якоїсь динаміки. Я вважаю, що це буде правильно. Так. Мені б викинути топорчик, але у мене місця немає. Так, ну ладно, ми там це все поламаємо. Це перший рейд, я думаю, ми зараз підемо на саму просту локацію і просто потестуємо, подивимось, які там є зомбі, як складно зачищаються ці локації і взагалі, що вони показують. Ось, ліс біля дороги, самий простий, тому йдемо дивитись. Швидке переміщення робимо. І заходимо на локацію. Так. Перше заходжу сюди. Раніше я в цю гру не грав. Тому тестую разом з вами. Так, тут аж два зомбі. Окей. О, цей прям висить. Ви тільки подивіться. Оце прикольно зробили. Я такого раніше не бачив. Це щось новеньке. Начебто і ворог, але по факту він то висить, що мені з нього. Так. Один в будинку. Щоб зрозуміти, чи можу я зайти в будинок. Ні, в будинок я зайти не можу, добре. Окей, тобто тут є моби, яких по факту, ну, які по факту для мене недосяжні. Так, це ми забрали. І місце вже все, місце вже закінчилось. Я тільки почав зачищати локу. А місця вже немає, потрібно зараз подивитись, що там по квестам, по вимогам на те, щоб зробити рюкзак. Так, у мене штанішки зламалися. Якщо я можу зробити рюкзак, то його потрібно зробити. Пес. Так, дивіться, пес їсть зомбі. Прикольно. Так, є таке діло. Це мені поламали. Так, це ми викинемо, це ми вип'ємо, і тепер ми це можемо забрати. Добре. Так, один бік ми, виходить, повністю зачистили, і можемо подивитись, що в іншому. Ну, тобто, ви бачите, що локація максимально маленька. Прям, я б сказав, навіть дуже маленька. Так, нічого цінного. Ніж я цей брати не буду, у мене такий самий є. В принципі. Так, один ящик на цілу локацію. Як на мене, також достатньо мало. Ну, типу, ти приходиш за лутом, а знаходиш лише один ящичок. Ну, якось не дуже. Так, що нам потрібно на рюкзак? Ага, по-перше, третій рівень нам потрібно на рюкзак. А кого мені тут ще можна вбити, окрім оленів? За оленів нам як взагалі дають щось? За збиті дерева? Ні, нічого. За збиті дерева не дають, а за оленя не знаю. Бачив декількох оленів, потрібно попробувати їх вбити. Ну я не розумію, начебто не дають. А може й дають. Так, пляшки викидаємо, це ми з'їмо. Це викидаємо. А це забираємо, добре. Ну, на цю локацію не було сенсу навіть брати пістолет. Добре, пішліть подивимось на трішки складнішу локацію одразу ж. Так, поки дизлайк, поки нема за що ставити лайки. Так, а що я, типу, не можу піти на іншу локацію чи що? Дивно. Чому? Ну, я просто не можу перейти ні на яку іншу локу. Тут рівень. Дивно. Survival camp. Ну давайте сюди, 39 енергії. Подивимось.
На ліс другого рівня я перейти не можу, а на survival camp я можу сходити. Давайте. Взагалі невірно робити так, як роблю зараз я, що в мене повністю забитий інвентар, і я йду на нову локацію. Це неправильно. Але, ну, типу, ми якби то тестуємо з вами, правильно? Тому не бачу в цьому нічого поганого. Так, візьмемо там ножа якогось прикольного, дерево скинемо. Так, ну, поки вони б'ють прям по одному хп. Це все не складно, але тут значно побільше зомбів. Одразу три, і вони прям самі до тебе йдуть. Типу, з претензією якоюсь. Так, це ми випиваємо, а бутилку залишаємо. В контейнерах. В контейнерах зазвичай може бути як пастка. І там можуть знаходитися додаткові зомбі, які як орда на тебе вилітають. Так, кістка нам раніше не попадалася, сміття нам не потрібне, ми викидуємо, заміняємо. Так, аєрдроп, військові ящики, це все ми не можемо лутати. Чомусь, я б залюбки це залутав. Так, тут на нас кабан нападає і зомбі. Нормальна така сутичка одночасно. В мене ще й невчасно зламалася битка. Ну то нічого, ми справились. Хоча ситуація була достатньо така опасна. Так, трішки поїмо і підхилимось. Окей, я думаю, цього буде достатньо. Так, насіння, мотузка, каміння і нестача місця. Окей, ну мені потрібно третій рівень добити. Я добив третій рівень. Давайте подивимось, що мені потрібно на бекпек. Одразу ж. Так, бекпек. В мене все є. Чудово. Додаткове місце велком. Так, і тепер ми можемо це все залутати. У нас плюс 5 ячеєк відкрилося. Це супер. Так, що у нас тут за лут? Ага, нічого цікавого. Так, подивимося, як ножик дамаже. Ага, прям з одної тички. Ніхрена собі. Прям з одної тички хтось би сказав, і я б так теж раніше б сказав, що нащо ти на цю локацію витрачаєш такий крутий ніж. Але, якщо я буду це все сейвити, як ми з вами зрозуміємо, наскільки це годний сурвайвл? Так, ще насіння. Так. Сюди. Сюди. Так, хтось там на мене ще хотів побігти? Давай. Давай. Я хочу подивитись, що тут от прям годного в цьому луті є. Тому що... О, битка. І ще битка нам знадобиться. Тому що ця локація, це щось по типу аєрдропа, розумієте? Тобто тут підвищення складності іде і підвищення луту. Вони з'являються не дуже часто, ці локації, але коли вони з'являються, ти обов'язково маєш бігти на них, щоб залутати там щось круте, цінне і рідкісне. Ну, поки що я, чесно кажучи, не бачу чогось цікавого і рідкісного для себе. Ну, є тут декілька кабанів, окей, але кабани... Ну, ви самі розумієте, да? Це явно не те, що ми з вами шукаємо. Так, ягоди з'їм. Так, оленя. Мені цікаво, я сюди можу зайти? Ні, я сюди не можу зайти. Просто там за огорожею також був зомбі. Так, тут є схожий скелет на той, що в мене знаходився вдома. Ага, це вихід, окей. І ще зомбі є. Сюди. Ну, начебто, я нічого не пропустив. Тут ще якась точка є. Маркер, що це таке? Мені пропонують просто дерево підняти? Серйозно? Навіщо? Дивно. Так, і потрібно там в центрі біля гвинтокрила подивитися, що в нас, чи є ще щось по лутові, по ящикам. Так, ну цей ящик прямо на входу я одразу відкрив. Тут нічого немає. Ну, схоже, що це все. Тут я вже все відкрив. Тобто два невеличких ящичка було.
і все, на цілу цю велику локацію. Ну, достатньо мало, як на мене. По лутові можна було б на таких локаціях накидати побільше. Але, ну, розробнику видніше. Так, і в нас відкрився Дорний парк. В цілому можна... Можна одразу, мабуть, сходити і зрозуміти для себе складність цієї гри. Так, поїхали, подивимось, що у нас тут є. Тобто, ми за одне відео достатньо багато локацій з вами подивимося і складемо певний для себе висновок по Stay Alive. Так, що в нас? Дуже підозріла така тропа, якби зараз на нас орда не побігла. Так, клір локація, 32 зомбі. До речі, я не бачив цього, що тут пишеться прямо кількість зомбі, які знаходяться на локації. Можливо, перед цим не писало. І тільки тут написали. Так, не можу випити поки що, да, а це можу з'їсти. Окей, давайте так і зробимо. Щось мені здається, що тут будуть прям орди-орди бігти на тебе. Так, а кабан рахується, да? Ну, схоже на те. Ну, поки є ножичок, знаєте, взагалі не страшно. А можливо, клір — це те, що мені потрібно тайніки знайти? Да, дивіться, 2 із 32. Тобто це все-таки не вороги, кількість ворогів, а те, що мені потрібно залутати по тайніках. Так, ящик. Ну, поки все влазить, це радує. Ох, дамаже сильно, це прям жирний був. Так, зразу їмо. Ну, до речі, зручно, типу, зробили одразу приміточку. Що на локації заховано 32 предмети і можете їх шукати. Непогано. Так, є. Так, ну, з цим ножом буде поскладніше. Набагато складніше, до речі. Я б навіть поставив на збитка, ж була. Давайте візьмемо краще битку, вона не така крута, як той ніж, але тим не менше вона з декількох ударів срубає теж. Бо з таким ножом у мене немає скільки хіла, щоб це все перехилювати. Так, і ще тайнік. Давай. Так, і там, мені здається, показує, що я пропустив якийсь із сховків. Так, батарейки замість дерева візьмемо. А, ну я поняв, це показали взагалі в цілому лут, який я не підібрав. Так, це нам не потрібно. Це нам не потрібно. Ну, ця локація величенька. Да, битка чітко з двох ударів вивалює. Нормально. Так, ще коробка. Мені б якийсь одяг чи що? Отак зробимо. Так, шкуру я більше взяти не можу, ну кірку. А чо ні? В принципі. Кірку ми в будь-який момент можемо самі зробити, тому не бачу це ніякої проблеми. Так, ну величенька локація, величенька, непогана така. Так, можна піти подивитися, що в цій стороні, в ту сторону начебто я вже зачистив. Наче я його не вбивав, не знаю. І кабан. Я і кабана начебто не вбивав, щось новеньке. Дивно. Можливо, тут є ще хтось? Раніше така фіча мала місце бути і... Ми могли знайти ворогів спокійно на локації. Так, забрав я цей лут. Пішли далі, може ще знайдемо пару коробок, було б непогано. І будемо звідси виходити. Так, і от цього попробую ще вбити, він може мене спокійно навалити.
Да, я умру. Ран, Вася, ран. Бежим, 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 бежим. Так, что тут у нас? Забрали, тікаем дальше. Где выход? Джонни. Так, а что, мы уже отхилимся? Я у нас чем хилитись? Той чувак іде за мною, дивіться, він уже почти тут. Тікаємо, ладно. Не справились до кінця цієї локації, але тим не менше, плюс-мінус, ми залутались непогано. Тож, відправляємось додому і завершуємо це відео. Якщо вам сподобався Stay Alive, напишіть про це в коментарях, а ми будемо далі йти рухатись по списку, а в кінці цього масштабного порівняння підведемо підсумки і виставимо бали кожній грі.